друзі, Христос воскрес. Ми виїхали з друзями на природу. Взяли також Соломона, нашу собачку, з собою. Вітаю всіх. Гарна погода. Співаємо пісні. Кінчиться життєва пора, та пройде з Ісусом все. Я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе. О, Він живе, я надію маю. О, Він живе, весь так пройде. Передай привіт підписникам з Інстаграму. Привіт, кому? Підписники з Інстаграму, ти в прямому ефірі. Підписники Інстаграму. В прямому ефірі передаю вам привіт від цього серця з міста Києва в місто Нулей. Але вони з Києва більше, так? Кожен займається своїми справами. Кристина, що там? Інстаграмчик? Ні, ні. Да, ти ж в ефірі був. Що там, зайка? Сосиску Соломону сформали. Дай мені попити. Сосиску Соломону? От наш Соломон. Соломон! Я його прицепив до, як правильно називається, паркур. Паркур чуть не сказав. Паркур називається. Це я вже бачив, собака подряпала. Але нічого, 100 баксів і відполірує, ні? Ну ти в прямому ефірі, ти знаєш? Ну ізі. Ізі, ізі, мен. Савник, що ти? Наївся сосісок? Сосісок наївся? Соломон. Смачні були? Але погодка. Що вам, друзі, скажу? Скажу таку річ, що я, дякувати Богу, цей рік взагалі, ну, не хворів, в мене не боліло ні горло. Дуже рідко були Коротше, рідко хворів цього року, але коли вже закінчилась зима і почалася погода, я так розслабився і по-літньому одягався. І сьогодні трішечки відчуваю себе не дуже добре, але вже виїхали на природу, вже краще себе почуваю. Ось, головне не зупинятись, бо так, так ляжеш вдома, будеш лікуватися, то й будеш лежати. Да, Санмик? Да. Христос воскрес!